Культурно-історичному центрі «Сувине гніздо» відкрилась виставка закарпатського сучасного мистецтва під назвою «Прошивай слово» за підтримки культурно-мистецької ініціативи «Бровді Арт». Виставка стала підсумком циклу попередніх групових проєктів сучасного закарпатського образотворчого мистецтва. Роботи, які ви бачите сьогодні в цьому залі, це молоді митці. Ми дуже від цього щасливі. Ця виставка – це не перша групова виставка, тобто це методичне продовження певної роботи. Роботи з молодими авторами, роботи по тематичним схемам, тобто, в принципі, це чітко методичні якісь речі. І задача від таких всіх виставок стоїть, заключається в тому, щоб розкрити нове і молоде покоління, чим воно живе, чим воно дихає, і дати можливість йому себе проявити. Всього на виставці представлено роботи 24 авторів. Це молоді креативні закарпатці, які творять в різних видах та жанрах мистецтва. Молодий скульптор Олег представив свою роботу, яка називається «Мить». Як пояснює автор, цією скульптурою, зробленою із вугілля та позолоти, хотів передати головний меседж – немає нічого вічного. Коли оболонка втрачає свою цінність і не залишається сліду від тебе, твоєї свідомості, і ти просто розтворюєшся. Лише якийсь слід, як прах чи вугілля, залишається. В принципі, то золото, ту увагу, яку ти уділяв цій оболонці, вона стає неважлива. Як розповідають куратори виставки, її назва «Прошивай слово» має глибоку філософську концепцію. Виходить вона із того, що людство сьогодні живе в інформаційному світі, де чим більше інформації, тим менше змісту. У цих умовах для художника залишається тільки одне – говорити образом та звертатися тільки до змісту, що й намагалися досягти на полотні молоді художники. Загалом ця ідея «Прошивай слово», вона дуже близька, я думаю, кожному художнику, який себе намагається усвідомити сьогодні. Також, як мистецтвознавець, я розумію про те, як взаємодіє текст і, скажімо, твір художній, так, про котрий цей текст, який цей текст аналізує. І я розумію також той же самий момент, що як би близько мистецтвознавець не підійшов до аналізу твору, все одно залишається от якась частина, яка є поза поясненням. Ця ідея сповідувалася і фотографами, які представляли свої роботи. Один із них каже, своїми фотографіями намагався максимально близько підійти до, здавалося би, буденних явищ в житті кожного. Однак під іншим кутом зору. На виставці представлені мої 4 роботи. Це серія робіт, які називаються «Звичайні ритми». Ну, так як формат виставки, це «Прощавай слово», «Прощай слово», можна так виразитись, то майонез, як на моїх фотографіях, це якраз є той прояв пустослів'я. І я якби вирішив показати, що саме пустослів'я є поганим і ритмічне, тобто, яке повторюється пустослів'я, це не є добре. Сама ж виставка триватиме в Сувиному гнізді впродовж 3 днів. Для відвідувачів вхід безкоштовний, а поціновувачі мистецтва також матимуть нагоду придбати улюблену роботу.